Криму мода на все кримсько-татарське. Машини з блакитними прапорцями з тамгою, одяг з національною символікою, домашні інтер'єри в кримсько-татарському стилі. Звичайно, ця мода не могла пройти повз найважливішої події в житті кожного кримського татарина. Одруження в національному стилі – це тренд нинішнього весільного сезону в Криму. Хусеїн і Сафіназ переглядають перші фото зі свого весілля. Молодята побралися на початку червня. Своє весілля пара вирішила провести з етнічним колоритом. Мы готовились, мы подбирали костюмы, очень хотелось, и мы обрадовали своих родителей своими нарядами. Была крымско-татарская символика, флаги, все это присутствовало. Мы лишний раз пытались везде подчеркнуть и в кортеже, и на мероприятии, и на никях, что мы крымские татары. В день весілля Хусеїн і Сафіназ були вдягнені в кримсько-татарське національне вбрання. На нареченому був вишитий жакет і національний головний убір – калпак. Красуня Сафіназ прикрасила себе, одягнувшись у розшиту сукню з традиційним поясом. І, звичайно, фес. Та й колір костюмів, які Хусеїн та Сафіназ вибрали для свого свята, ні з чим не переплутаєш. Яскраво-блакитний – прапор свого народу. Мы вдвоем захотели как-то подчеркнуть, что это именно крымско-татарская свадьба, что мы крымские татары. И хотелось как-то это не так, что частичку внести, когда мы отдельно там с какой-то частью гостей, а хотели именно на самой свадьбе, на самом вечернем торжестве показать, что мы в традиционных костюмах. Мне посоветовали взять костюм у Майре Ханум Люмановой. Я с ней связалась. Поехала к ней, и среди огромного количества нарядов мне сразу этот наряд запал в душу. Во-первых, свадьба у нас была в этом цвете, во-вторых, этот наряд значительно отличался своим богатством, качеством. Автор костюма – відомий кримсько-татарський дизайнер Майре Люманова. У вбранні від цього дизайнера вступили в шлюб не один десяток кримсько-татарських пар. У колекції Майре Ханум сукні та жакети різних кольорів. На кожному костюмі оригінальна вишивка, адже кожен кримсько-татарський орнамент має певне значення. Ткань называется чесуча. Вот, она как бы с такими протяжками, очень интересная фактура у нее. Здесь в основном бадем. Ну и по как бы вот этой вот волнистой линии борта я украсила именно игру бадемов. Вот они там маленькие, большие, вот, то есть они здесь больше как бы растительные, какие-то извилистые именно вот веточки. То есть, ну как бы это в основном вот девушка там замужняя уже, здесь уже с сердцевинкой, вот она уже половинку нашла. То есть как бы вот такой посыл. Хусеїн і Сафіназ провели в національних вбраннях весь весільний день. Від нікяху до виїзної реєстрації шлюбу та вечора в ресторані. На такий крок готові піти не всі наречені. Більшість кримсько-татарських пар надягають національні костюми на обряд одруження в мечеті, нікях. А до вечора перевдягаються у звичні європейські білі сукні і строгі костюми. Кримсько-татарська весільна сукня – наряд для урочистого випадку. Як правило, його беруть на прокат, адже після весілля його навряд чи можна надіти ще раз. Надто вже особлива ця сукня. Тому багато наших наречених в своєму весільному вбранні використовують тільки національні елементи – жакет, фес і пояс, які можна буде надіти не раз і після весілля. Иногда бывают невесты хотят, чтобы после свадьбы тоже это одевать, да, допустим, чтобы у них осталось, чтобы убить, как говорится, по-простому говоря, двух зайцев, да, и на свадьбу одеть, и после свадьбы тоже можно это применять там на какие-то вечерние, какие-то вечеринки, там, я не знаю, какие-то мероприятия, потому что это в основном люди, которые наиболее, что ли, себя чувствуют, ну, как бы хотят выразить свою вот эту вот идентификацию, именно то, что я крымский татарин. Разом з модою на національні вбрання набирають популярність і старовинні весільні звичаї. Все частіше перед весіллям подружки нареченої збираються на кримсько-татарський дівич вечір – хна гечесе.
Девушки поют, танцуют. И, конечно же, кульминацией вечера является нанесение хны на руки девушки. Считается, что пока хна держится на руках девушки, то она является членом своей семьи, в которой она родилась, а когда хна уже стерлась, она является членом новой семьи. То есть это очень символично и красиво. Девушки приходят в национальных нарядах. Если невеста полностью в национальном, то ее подруги бывают с элементами, то есть это может быть фес, фушах. На думку психолога Сейдамета Мустафаєва, мода на національний костюм цілком обґрунтована. С одной стороны, это склонность к массовости. У крымских татар действительно очень сильно испытывается, вот всеми представителями, испытывается очень большая потребность в этноцентризме. Народ наш достаточно малочисленен, но он наконец-то вернулся на родину, он действительно возрождается, поэтому вот это стремление собраться, оно во многом будет обуславливать моду на любые традиционные крымско-татарские вещи. Потом, собственно, мода любая порождает престиж. Это всегда попытка быть впереди, быть первым, показать свою уникальность. Поэтому крымско-татарские свадебные наряды, они действительно очень красивые. Тут очень большая эстетика, действительно очень на это приятно смотреть. Это тоже во многом для любой молодой девушки будет очень значимым фактором. Хоча традиції і передаються з покоління в покоління, все ж деякі з них з часом застарівають і забуваються. Сучасне кримсько-татарське весілля відрізняється від обряду, який проводили наші предки. Наприклад, все частіше молодята грають загальне весілля, поступово відмовляючись від традиції проводити два свята – на стороні нареченого і нареченої. Але деякі звичаї збереглися і до наших часів. Мода – поняття непостійне і стихійне. Залишається сподіватися, що популярність кримсько-татарських весільних костюмів і мода на проведення старовинних обрядів не мине з роками, а вкорениться в сучасній традиції проведення весіль.